Традиційний кубок Миколаєва зі спортивної акробатики та стрибків на акробатичній доріжці проводять вже 43-й рік поспіль. Цього року у змаганнях беруть участь тільки миколаївці. Всього майже 100 спортсменів. Турнір традиційний, тут просматриваються ребята для відбору в команду на представлення нашого регіону на чемпіонатах України. Управління всячески допомагає і содействує проведенню цього турніру. Кубок Миколаєва оцінювали 12 суддів. Всі тренери ДЮСШ номер один. Переможців визначали в різних вікових групах. Їх нагородили грамотами і медалями. Загалом в турнірі 7 категорій. Це перше соревнування після відпочинку. І треба перевірити себе, щоб не було мандража, як ми говоримо в спорті. Проверить, что мы научились нового, проверить композиции, форма как выглядит. В общем, это все идет проверка, и с нового года начнутся соревнования, мы будем знать, над чем нам работать. Імена переможців зі стрибків на акробатичній доріжці традиційно вписують на кубках. Головний суддя змагань Віктор Семенуха – це переможець найперших змагань – Кубок Миколаєва 1973 року. Коли вот обычные соревнования проводятся, то у ребят, ну, по отношению к грамотам, уже к медалям, уже немножко, скажем, поостыл интерес. А когда разыгрывается звание человека, который, во-первых, увековечить своє ім'я в кубці, і потім в течение года буде ходити обладателем кубка. В этом виде спорта у Николаева очень большие традиции. Всегда традиционно здесь у нас есть и чемпионы, и призеры чемпионатов Европы, мира. И вот довольно-таки одни из самых лучших результатов у нас на Украине. В Николаеве все считаются и знают, что у нас сильная школа. Поэтому надо сохранять эти традиции и проводить как можно больше соревнований. Наталья Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН.